Хоча у багатьох наших глядачів продукція MSI в першу чергу асоціюється з материнськими платами, відеокартами та ноутбуками, виробник активно просувається і в інших напрямках. Так, його асортимент блоків живлення налічує одразу три лінійки. Платинову MSI Mac потужністю 1000-1300 Вт, золоту MSI MPG на 650-1000 Вт та бронзову MSI Mac на 550-650 Вт. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Давайте познайомимося з новенькими MSI MPG A1000G PCIe 5 перед топовим золотим блочком потужністю 1 кВт. Приставка PCIe 5 у назві вказує на наявність конектора живлення відеокарт стандарту PCIe 5.0. А от про інші його якості ми розповімо далі. Гарно оформлена коробка інформує про ключові особливості пристрою, в тому числі його електротехнічні показники та набір конекторів. Щоправда, всі ці дані наведені лише англійською мовою. Комплектація БЖ чи маленька і включає до свого складу кабель живлення, модульні кабелі і чохол для їх зберігання, кріпильні гвинти та посібник користувача. Все ключове на місці, хоча від кількох стяжок для укладки проводів ми б не відмовилися. Блок живлення MSI MPG A1000G PCIe 5 має майже стандартні розміри, тобто 150 на 150 на 86 мм, що дуже похвально для кіловатника, адже його довжина лише на 10 мм перевищує найкомпактніші ATX-моделі. Строгий чорний вигляд розбавляють сріблясті вставки, написи з вказівкою лінійки та незвичні продовгасті вирізи над вентилятором. В комплексі це гарантує пристрою 100% впізнаваність. До речі, зайві 10 мм довжини з'явилися неспроста. Додаткове місце знадобилося і для монтажу 135-мм вентилятора, у той час як більшість інших схожих пристроїв оснащуються 120-мм пропелерами. Тил уже більш звичний. На місці вимикач, роз'єм живлення та отвори соти. Також тут є кнопка увімкнення режиму зупинки вентилятора, завдяки якому він буде вмикатися лише при значному навантаженні. На обох боковинах блочка передбачені вставки, які дозволяють безпомилково розпізнати виробника і прикрасять пристрій незалежно від способу розташування – вентилятором доверху або донизу. В свою чергу наклейка на найбільшій за площею поверхні повідомляє про наявність однієї лінії плюс 12 вольт, потужність якої рівна номінальній – 1000 Вт. У той же час на молодших плюс 3,3 і плюс 5 вольт сумарно доступно 120 Вт або ж до 22 ампер на канал. А ще поруч розташована позначка про наявність сертифікату енергоефективності 80+ Gold для мереж з широким діапазоном напруг – від 100 до 240 вольт. І, як личить передтопові моделі, усі кабелі тут модульні. Більшість із них, до речі, це зручні гнучкі шлейфи. На жаль, роздивитися їх калібр нам не вдалося. Повна конфігурація системи кабелів виглядає наступним чином. Основні конектори живлення представлені 20+4 контактним ATX та парою 8-контактних ATX-12V, один із яких є розбірним. Для під'єднання відеокарт в наявності 6 роз'ємів PCIe у 6+2 контактному виконанні та один свіженький PCIe 5.0, він же 12VHP-WR, з вказівкою максимальної потужності 600 Вт для живлення новинок від NVIDIA. А для периферії на 4 окремих кабелях маємо цілих 12 SATA, 4 PATA і навіть вічноживий FDD. В підсумку і кількість конекторів, і довжина проводів нас потішили. До того ж, на корпусі БЖ є підписи, які разом із різною формою та кількістю отворів допоможуть безпомилково виконати підключення кабелів. Почнемо з охолодження. Вентилятор побудований на основі гідродинамічного підшипника, він же FDB. Його розміри дорівнюють 135 на 135 на 25 мм, а енергоспоживання – цілих 6 Вт. Максимальна швидкість обертання становить 2300 обертів на хвилину. При цьому виробник блока живлення обіцяє менше 1500 обертів при номінальному навантаженні. А це, в свою чергу, позитивно відобразиться на ресурсі пропелера.
Три радіатори допомагають у відведенні тепла від найгарячіших компонентів пристрою – діодної збірки, силових елементів вузла APFC та ключів первинного перетворювача. А ще є металеві пластини для охолодження складових синхронного випрямляча. Загалом, невеликі розміри MSI-MPG-A1000G-PCIe-5 змусили конструкторів використати купу дочірніх плат. Давайте ж подивимося на деталі внутрішнього компонування. У вхідному двокаскадному фільтрі вдалося роздивитися 3X та 4Y конденсатори, варистор для обмежень стрибків напруги та терморезистор з реле для обмеження пускових струмів. А з обох боків невеличкого радіатора розташувалися діодні збірки. Наступний охолоджувач несе на собі елементи вузла APFC. Поруч розпаяний відповідний дросель та японський вхідний конденсатор від Nippon Chemicon. Останній має доволі високу ємність – 820 мікрофарад та належить до високотемпературної серії, що повинно сприяти його належній роботі протягом тривалого часу. Ще один радіатор прихистив пару транзисторів первинного перетворювача, по сусідству з яким вертикально розпаяні 2X-конденсатори. Це вказує на використання в основі блока живлення високоефективної напівмостової схеми. Перетворенням зміною напруги займається 20-амперний трансформатор з позначкою ERL-42, можливостей якого цілком вистачає для кіловатного блока живлення. Керує роботою джерела Shim-контролер CU6901VAC, який розпаяний на основній платі. Поруч, уже на дочірній PCB, розташовані 8 польових транзисторів синхронного випрямляча, які формують напругу плюс 12 вольт. А металеві пластини довкола сприяють їх охолодженню. На сусідній платі з одного боку розташувалися LC-елементи DC-DC перетворювача, який утворює канали плюс 5 і плюс 3 вольти, а з іншого – силові елементи даного вузла та двоканальний контролер UP3861P, який керує його роботою. Ще одна плата поруч містить на собі чіп керування роботою вентилятора. Що стосується конденсаторів, то у всіх вузлах ми зустрічали електроліт лише від японських виробників Nishikon та Nippon Chemicon, а також надійні твердотільні рішення. Також у даному БЖ реалізовані всі необхідні захисти. Тепер поговоримо про те, як все це працює на практиці. Згідно з нормами стандарту ATX-12V, допустимий діапазон відхилень напруги для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. Як видно, на всіх каналах маємо показники в дуже вузьких межах плюс-мінус 2%. А значення найбільш затребуваної лінії плюс 12 вольт ще вужчі, всього лиш плюс-мінус 1%. Для стандарту ATX-12V передбачені такі допустимі норми пульсації. Як показали тести, пульсації на лініях плюс 3,3 і плюс 5 вольт не перевищували 50 мВ, а на плюс 12 вольт – 75 мВ. Все в межах норми, от і добре. Не викликав зауважень і стан чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від 5,06 до 5,01 вольта, тобто від плюс 1,2 до 0,2%. Це навіть і близько не виходить за граничні плюс-мінус 5%. Фіксуємо таку зміну PFC залежно від завантаження джерела живлення. Модуль APFC блока живлення також не підвів. При споживанні потужності в 200 Вт коефіцієнт PFC перевершив 0,9, що й очікувалось відповідно до вимог стандарту 80 Plus Gold. Максимальне ж значення склало 0,98. Так, а що у нас тут з KKD? Тест реальної ефективності при різних навантаженнях підтвердив, що MSI-MPG-A1000G-PCIe-5 цілком відповідає золотому стандарту 80+. При навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності KKD блока живлення перевищував 88, 92 і 88% відповідно. Більше того, на цьому відрізку він не опускався нижче позначки 91%, що є дуже хорошим показником.
Побічно оцінити рівень шуму пристрою можна за швидкістю обертання вентилятора при різному навантаженні. При увімкненому режимі зупинки вентилятора до рівня 440 Вт, тобто 44% від номіналу, охолодження виконується в повністю пасивному режимі. Ну а далі вертушка стартує на дуже низькій швидкості 400 обертів на хвилину. І аж до позначки 700 обертів на хвилину при 700 Вт вона працює дуже тихо. До навантаження 850 Вт звук вентилятора залишається тихим, а від 850 до 1000 Вт шум тримається нижче середнього рівня. Тож загалом система охолодження блока живлення налаштована дуже комфортно і не буде виділятися на фоні інших комплектуючих. Якщо ж режим зупинки вентилятора не вмикати, то той починає обертатися зі швидкістю 400 обертів на хвилину при подачі живлення на систему. Ну а далі графік його роботи близький до наведеного раніше. Як показує карта температур, після 10-хвилинного 950-ваттного навантаження вентилятор добре справляється зі своїм прямим обов'язком. Так, нагрівання найгарячіших компонентів усередині не перевищувало 82-83 градусів, що далеко від критичних показників. До того ж, на всьому діапазоні номінальної потужності блок живлення не створює додаткових шумів у вигляді дратівного писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. І це добре, адже при пасивному охолодженні ці звуки виділялися б на фоні роботи системи. Слухайте, виробник вказує, що блочок цілком може впоратися з перенавантаженням аж до 2000 Вт. Проте лише протягом сотні мікросекунд. А от 1100-ваттне навантаження даний пристрій витримує значно довше. При цьому напруги не покидають допустимі межі. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 16-ядерний процесор Ryzen 9 7950X, а в якості відеоприскорювача використовували Palit GeForce RTX 3090 Gaming Pro UC та PowerColor Radeon RX 6800 Red Dragon з TDP близько 350 і 250 Вт відповідно. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Навіть система із потужним топовим процесором та парою гаряченьких відеокарт не змогла похитнути тестовий блок живлення. Гарну співпрацю синхронного випрямляча та DC-DC перетворювачів видно у мінімальних відхиленнях напруги. Не більше плюс 1,8%, і, звісно ж, без просадок. Тому ж для живлення системи з тою ж RTX 4090 і навіть розігнаним багатоядерним процесором тестовий пристрій цілком придатний. На додаток до всього перерахованого вище, блок живлення порадує власника доволі низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – лише 2 Вт, і в сплячому режимі – аж 4 Вт. Блок живлення MSI MPG A1000G PCIe5 за близько 8500 гривень, це десь $225, не є топовим представником модельного ряду, залишивши це звання парочці платинових моделей. Втім, він заслуговує виключно позитивні характеристики. Як на кіловатник, це доволі компактний пристрій з легкою впізнаваною зовнішністю. Всі його кабелі модульні і переважно це шлейфи. А кількість конекторів тут набрана з дуже хорошим запасом. 12 SATA, 6 PCIe і, звісно ж, 600-ваттний роз'єм 12 VHPWR. Усередині блока живлення все також на вищому рівні. Тихий та надійний FDB-підшипник вентилятора, японські конденсатори в усіх вузлах, гідне охолодження і при цьому дуже комфортні акустичні показники. До речі, в наявності ще й гібридний режим роботи. В ньому вентилятор зовсім не обертається при не дуже великих навантаженнях. Вихідні напруги, в свою чергу, потішили і низькими пульсаціями, і своєю непохитністю. Так, в тесті на реальній конфігурації максимальне відхилення становило плюс 1,8%, і звісно ж обійшлося без просідання напруги нижче номіналу. Ну а весь цей список доповнює 10-річна гарантія від виробника, що лише підтверджує якість протестованого блока живлення. Ну що ж, як вам наш огляд і глибина тестів? Дякуємо за змістовні коментарі, вподобайку і рекомендацію каналу друзям. Побачимося в наступних відео. Всім миру та добра! Україна понад усе!